родичів, так скажемо, робити майонез. Світла немає, з генератора. Рецепт мені дала моя подруга Ірина Перекопська, тому я роблю за її схемою. Дякую за рецепт, Іра. Так, погружний блендер вже готовий. Спершу ми вбиваємо 2 яйця. Яйця домашні, свої, щоб майонез був надто натуральний, як я кажу. Так, потім пів чайної ложечки цукру і пів чайної ложечки солі. Чайна ложечка. Я взяла міцну гірчицю українську. Повну ось так додаю. Ось все, щоб туди вимазати. Так. Закриваємо. Треба трішки збити, щоб була однорідна маса. Тепер трішки змішали. Треба десь 200-300 мл олії. От у мене десь залишилось це приблизно 200-300, так і є. Я це все доливатиму. Як сказали мені, треба трішки долила і вбивати. Як тільки буде білим кольором, тоді ще доливаємо і ще доливаємо. І оцю всю олію треба взбити. І тільки в кінці ми додамо оцет. 2 чайні ложечки. Таке повинно бути. Зараз ми вже додаємо останній штрих, як то кажуть, оцет. 2 чайні ложечки. Хто як хоче, хто може більше, хто менше. Кому як до смаку. І останній раз будемо змішувати і готово. Ось вже кінцевий результат. Ось такий він густий. Дуже смачний. Ось так. Користуйтеся рецептом. Все перевірено. Все виходить дуже добре. І головне швидко. Мені потрібно було, щоб підготовити інгредієнти. І сам процес займає десь 15 хвилин. 5 хвилин підготовити все і за 10 хвилин взбити. Всім смачного і гарного дня!